Bye. Hey, bro. I'm listening. Hello. Very well, come on over. What can I do for you? Come on over, bro! I've got all the shit you're ever... Pop in sometime! It can be fun around here! I'm listening, man! Засилай на стрёме. Мне... Ну шо, есть щелушки? Не втыкать зенка, мы работаем на все боки. Вот это реально тема. Дай пять. Давно просто, братан. Зараз пощупаєм, жмурам воно все вже без мази. If you need something, the boss is over there. Thank you.
You're a touch pale. Next. Take care and what's stay up, healthy. Bro? Sup? Later. Hello? Ні, щось не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. See you. Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Главное, особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет сдавали. За жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки. Ідем, де по ній шаряться. I'm all ears, buddy. На карту і думаю, як же добре, господи! Ну ти знову! Привіт, брате! Hey there!
See you around. Come on over. Здоров'я вам зараз, друзяки, музику файну. Pop in sometime. It can be fun around here. Йоли-пали, і треба ж таке. Учора Прип'ять бачив, отако от, на власні очі. Сказав би, хто місяць тому, ні за що б не повірив. Ну, зараз я вам видам. You think you're hard or something? Holsa that shooter! От природа мені, шмотки по ходу обсохнуть не вспівають, ноги все время мокрі, і ми в эту зону виду город хочу. Thank you.
Привіт, брате. Соп. Later. Come on. See you. Здоров був, брате. Ти щось розказати хотів? Wonder again. You don't waste any time, do you? Stay out of trouble.